покращилась якість маршруток після здорожчання проїзду. Події Чорнобиля згадують ліквідатори та коли запалять вогні головної ялинки області. Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Сходили з маршрутів, не прибирали салони, а іноді навіть втрачали колеса на ходу. Незважаючи на прописані умови договорів щодо якості перевезень, водії маршруток їх ігнорували. З підвищенням тарифів на проїзд міська влада нагадала перевізникам про виконання елементарних вимог. За проїзд у 10 гривень водії маршруток мають дотримуватися графіку, регулярно прибирати салон та курсувати у вечірні години. Чи змінила ці якість приватних перевезень в місті, Марія Тарасенко дізнавалася. Це звичайна маршрутка приватного перевізника. У салоні холодно, оббивка сидінь зношена. На стінах та підлозі тріщини. Не убирають водителі, треба, щоб перед утром хоча б протирали. У вечірній час маршруток у Кропивницькому ще й не дочекатися. Маршрутки, оце до п'яти, після п'яти вже їх нема, восьмірка, забагато. Все вже. Ну, автобус їздить по графіку. Ну, після восьми тяжело. 4 дні тому вартість проїзду у Кропивницькому підвищили через здорожчання пального. Тепер в маршрутках можна проїхати за 10, в автобусах за 7, а в тролейбусах за 6 гривень. І хоча в маршрутках проїзд дорожче, їздити комфортніше в комунальному транспорті. Їдемо у маршруті номер 11. Що можу зауважити? Що тут і тепло, і чисто. Так, на кінцевих зупиночках, коли приїжджаємо, ми одразу робимо дезінфекцію, протирання ручок обов'язковим є. Тому що громада тримається за поручні. Коли маршрутка їздить, чи чисто там, чи прибрано? Не дуже. Не дуже. А по комфорту там тепло, не тепло? Ні, автобус краще. Тож разом з найвищим тарифом кропивничани вимагають підвищити якість перевезень в маршрутках. Людей підтримує і міський голова. Виконати всі зустрічні зобов'язання, про які ми виказали. Кількість машин на маршруті, дотримання графіку руху, щоб не виходило так, що вони сметану злизують, як коти, понімаєш, а попереді наших машин комунальних заїжджають, бігом вихвачують пасажирів. 17-19, да, вже маршрутних таксі на маршруті немає, бо там невелика кількість пасажирів. Контролювати перевізників в міськраді закликали разом. В разі порушення умов договору містянам радять скаржитись до Укртрансбезпеки та на гарячу лінію міського голови. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Отримати додаткову дозу вакцини проти ковіду медики рекомендують людям з ВІЛ-інфекцією, онкохворобами, тим, хто пройшов трансплантацію органів, імунодепресивну або імуномодулюючу терапію. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. Відповідний наказ підписав міністр Ляшко. Чиновник просить не плутати додаткову дозу з бустерною. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпрометовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції. Олександрійські вертолітники одним із перших вилетіли на ліквідацію пожежі Чорнобильського реактора. 400 військових тоді ще не знали. Боротьба йде не на життя, а на смерть. Згодом в Чорнобилі над ліквідацією аварії працювали понад 1500 олександрійців, з яких до сьогодні дожили лише половина. Як вшановують їх подвиг земляки, Євгенія Ніколаєва розкаже. Біля пам'ятного меморіалу в Олександрії на площі Героїв Чорнобиля збираються ліквідатори. Серед присутніх – вертолітник Олександр Петренко. Екіпаж під його командуванням – один з перших вилетів до Чорнобиля за добу після аварії. Їх завданням було гасити палаючий реактор. Відкриваються двері, ложиться доска, на протилежний кінець селітра або свинець, піднімається доска. І таким методом, простим, старовинним методом скидали. А потім негайно звезли купола парашута на аеродром міста Чернігова, складали свинець купол парашута, але він же важкий, в кінці гострі, купол проривався. Потім що придумали? Давайте обріжемо купол і до строп. Прив'язували свинець до строп і потім скидали. Олександрійські вертолітники здійснили майже 5 сотень вильотів на реактор. Аби загасити радіоактивне полум'я, скинули 800 тонн протирадіаційних сумішей. Попадали точно, старалися на мінімальній скорості, зависати не вийшло, на мінімальній скорості старалися і на мінімальній висоті. Скинув,
уходиш, з Києва уходиш. Політ тривав 15 хвилин. Якщо брати по польоту по кругу тренувальний, то польот 12 хвилин. 5 екіпажів, 6 на крузі, на кругу повинно бути, не більше. За 15 хвилин польоту по кругу Величенькому на Чорнобиль було до 40 екіпажів. До вертолітників долучилися олександрійські шахтарі, рятувальники, медики. Подвиг кожного щороку вшановують у цей день. А тих, хто не дожив до сьогодні, згадують хвилиною мовчання. Останній час не завжди рішення на державному рівні були такими, що вас влаштовували. Знаю, що ви часто їздили до Києва і говорили свою позицію. Що стосується міста Олександрія, то я знаю проблеми, починаючи від того списку в громадському транспорті, де сьогодні немає там графи ліквідатори. Ми виправимо цю помилку, і ті люди, які раніше мали право безкоштовно громадським транспортом користуватися, будуть і надалі це мати можливість таку. Та головна потреба ліквідаторів – якісне медичне обслуговування. Пілоти, екіпажі все одно змагалися між собою, хто більше зробить скидів, хто точніше. Ну, ми не розуміли наслідки. Понімали, що це небезпечно, але що такі наслідки будуть, ми не розуміли. Лікарі теж не знали, як діє радіація, як діяти їм. Це було теж, як вважаю, теж експеримент. В Олександрії вирішується питання щодо обслуговування чорнобильців окремим сімейним лікарем. Дякувати, ми вирішили питання нашого лікаря. Він буде працювати з нами. Адже без нього кожна сім'я буде втрачати надію на існування. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини СБН. Ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи вшанували і в Кропивницькому. Представники міської та обласної влади спільно з ліквідаторами, вдовами загиблих традиційно поклали квіти до меморіалу жертвам Чорнобиля. Як знак пошани і вдячності тисячам ліквідаторів, що ціною власного життя і здоров'я врятували світ від ядерної катастрофи. Всі вони для сучасників назавжди залишаться прикладом самопожертви і самовідданості. Жалоба і смуток, що нема наших хазяїв і не вернемо вже ніколи. Вибачте, я не можу. Аварія на ЧАЕС вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох людей, завдав шкоди здоров'ю мільйонів українців. Наслідки Чорнобильської трагедії ще сотні років відчуватимуть на собі майбутнє покоління. В перші роки після вибуху з наслідками катастрофи боролися 600 тисяч українських ліквідаторів, 6,5 тисяч лише з Кіровоградщини. Серед них був і Андрій Музика. З 20 років військового стажу чоловік півтора року провів у зоні відчуження. В день ліквідатора своїми спогадами про трагедію поділився з нацгвардійцями зі стрілецького батальйону. Мені було 21 рік. Я молодий лейтенант, випускник військового училища. Та от молодих хлопців 18-19 років. І нас відправляли туди на ротацію. Спілкувалися з людьми, яких відселяли, да? Вивозили їх ночі, щоб спутники не засікли, що там людей відселяють. В 4 ранку підійшли, постукали в вікно, сказали документи, гроші забрали і вперед. Виконували завдання по охороні 30-кілометрової зони. Завдання наше було просте, щоб із забрудненої території не виносились ніякі речі, тому що вони вже всі були, набралися радіоактивності, і вони вже самі по собі фанили. Представте собі, от ви заїжджаєте в якийсь населений пункт, а там нема жодної людини. Ні одного, нічого немає. Просто стоять темні ці дома, я думаю, що якась жуть була у нас. Да? По-перше, невідомість впереді. Коли, це страшно. Да. Ми зрозуміли, що все-таки зрив став більш масштабним, чим ми собі його представляли. Перших 2 роки після
того, як я виїхав звідти, були самі складними і самі тяжкими, тому що поки ми приїхали, да, молодий організм, 21 рік, там 22 роки було, значить, зразу воно нічого не відчувалося, кров йшла, то, значить, просто да, сидиш, обідаєш і в тебе раз потекли, значить, вмісто соплей, значить, кров капає. Питали, значить, майора медичної служби і кажемо, ну от як нам далі бути, чи можемо ми женитися, а вдруг, значить, чи одружимося ми і у нас будуть якісь монстри, да, там двоголові, трьохголові, лі безногі, чи ще якісь. Да, да, ми задавали ці питання. От. А нам казали, хлопці, ми не знаємо, маю двоє дітей, да. Всі здорові? Да, да. Ну, як здорові, да, да, сказалося на них. Ми просто виконували задачу. Перед нами було поставлено завдання, і ми виконали цей приказ. Замість домашнього арешту під варту відправили нападника на сільську голову Соколівської громади. Таке рішення ухвалив Кропивницький апеляційний суд. Два тижні тому двоє чоловіків наприкінці робочого дня зайшли до приміщення сільради. Один з привітом від якогось Сергія Івановича обсипав стусанами Інну Завірюху в її кабінеті. На крик чиновниці збіглися її колеги і наздогнали нападника. Тоді підозрюваного в нападі Кіровський районний суд відправив під цілодобовий домашній арешт. Тепер 44-річний Микола Савчук на результати слідства чекатиме в СІЗО. Головна ялинка Кіровоградщини засяє в День Святого Миколая. Урочисте відкриття відбудеться на площі Героїв Майдану 19 грудня. Стартує свято о 16:00 з дитячої вистави. За вірші, пісні малечі даруватимуть подарунки. Для гостей свята діятиме новорічний ярмарок, а також атракціони. Новорічну ялинку прикрасять кілометром гірлянд. Після того, як їх запалять, кропивничан розважатиме популярний кавер-гурт «Up and Up». Орієнтовно о 17 годині ми все-таки плануємо запалити вогники на міській новорічній ялинці, на головній ялинці нашого міста. І після цього розпочнеться вже святкова програма для дорослих, вечірній концерт. По моїм сподіванням, ялинка в цьому году має засіяти іншими кольорами і буде сюрприз для всіх наших мешканців. Запалимо вогні ялинки на площі разом. Тільки не забувайте дотримуватись карантинних норм. Бережіть здоров'я своє і близьких. Про погоду Марія Тарасенко розкаже, а далі не перемикайте. Юрій Лючик про головні спортивні новини області. Без істотних опадів очікується погода у середу 15 грудня. Трохи похолодає. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура протягом доби по області коливатиметься від мінус 2 до плюс 3 градусів. У Кропивницькому вдень та вночі від 0 до 2 градусів тепла. Наперед можу сказати, що значне зниження температури очікуємо на наступному тижні. Одягайте шапку і бережіть себе!